вулиця Сербська. Люди все менше хочуть фотографуватися. На цього ведмедика хоч подивимось, поки його на сплячку зимову не забрали. Майстерня шоколаду львівська. Колись черги стояли. А поруч майстерня емоцій. Банк Львів, зараз швейцарський. Трамвай їде, подивимось на трамвай. Чудо, потяг їде. Люди не бачать, що він їде. А ми цей пам'ятник лучнику давно дивились. Це пам'ятник лучнику біля ратуші встановлений. Тому що у Львові відбувся перший чемпіонат світу стрільби з луку 22 серпня 31 року. Мало хто про це знає. І що саме в будівлі Львівської ратуші було створено Міжнародну федерацію стрільби з луку. Це було 4 вересня 31 року. Ми святкували оце на днях 90 років тому створення Федерації лучного спорту і першому чемпіонату світу з лучного спорту, який відбувався у Львові. Автомобільчики їде. Але дуже помаленько їде. Шукає його, хоче покатати. Він собі трамвай їде. Трамваї переповнені зараз у Львові. Повернулися студенти, трамваї поки що переповнені. Причому, як бачите, не всі в масках.
які враження люди віддають перемогу. Або безкоштовним розвагам, такі як прогулянки, або дуже дешевим розвагам, такі як катання на трамваї. Тому що в кафе, ресторанах людей непомітно багато, в магазинах. Швидка когось забирає. Патрульна поліція на велосипедах присутня. Не знаю, що сталося. Можливо, потім почитаємо, розкажемо. Ну це Челентано. Це Челентано колись завжди заповнене, переповнене. Зараз бачите, це Челентано порожнє. Воно буває і зимою, тут важко було сісти. Так що холодна пора, це не є причина відсутності людей. Вежі сніданкові. Любителі будинків сьогодні нарешті надивляться на будинки. Одна екскурсія, яка повна вулиця зразу стає. Пиво вправді ніхто вже не п'є. І всередині, не тільки на вулиці. Це ресторан Сімбачевських. Крамниця сувенірів.
Ресторан поруч, до речі, хоче зробити конкуренцію Бачевським, зробили мега-сніданки на вихідні. Теж пригощають ігристи. Це вулиця Шепська, ми йдемо. І виходимо на площу Яворську. Це вулиця Театральна. Шахова школа Василя Іванчука.